7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Підконтрольний Росії так званий Керченський міськсуд заарештував на 2 місяці 3 українських моряків, поранених під час незаконного затримання суден у Керченській протоці. Про це пише видання «Крим Реалії». Раніше повідомляли, що вони перебувають у лікарні. Також напередодні так званий Київський суд Сімферополя арештував 12 затриманих українських військових. Їм інкримінують буцімто незаконний перетин кордонів. Тепер українцям загрожує до 6 років позбавлення волі. Запобіжний захід для арешту моряків мають обрати сьогодні. Нагадаю, російські збройні напади і захоплення українських військових катерів «Бердянськ», «Нікополь» та буксира «Яни Капу» стався 25 листопада в районі Керченської протоки. Тоді були поранені та взяті в полон члени їхніх екіпажів. Прокуратура Автономної Республіки Крим визнала захоплених росіянами українських моряків військовополоненими. Міністерство закордонних справ України звернулося до Червоного Хреста з проханням допомогти полоненим морякам у Криму. Міжнародна організація вже надіслала запит на допуск до українських військовослужбовців для медичного огляду та правової допомоги. Дуже важливо розуміти, чи не чиниться на них психологічний і фізичний тиск. Звичайно, оскільки вони військовополонені, ні про які суди не може бути і мови, це маразм, але тим не менше Росія намагається це штовхати. І тому і вчора, і сьогодні говорили про те, щоб забезпечити навіть в цих умовах відсутності верховенства права хоча б мінімальний правовий захист. Україна перебуває під загрозою повномасштабної війни з Російською Федерацією. Воєнний стан – це вимушена необхідність заради захисту територіальної цілісності держави і кожного її громадянина. Таку заяву зробив Петро Порошенко в інтерв'ю українським телеканалам з приводу агресивних дій у Керченській протоці. Президент також наголосив, Росія нарощує військову потужність уздовж кордону з Україною. Розвідка надала декілька доказів. Я хочу вам вперше продемонструвати. Це є російська військова база, яка розташована 18 кілометрах від нашого кордону. Кількість танків на базах, які розташовані вздовж нашого кордону, зросла втричі. Кількість підрозділів, які були передислоковані вздовж нашого кордону, причому по всій довжині, кардинально зросла. Ці танки ще не виведені. Вони залишаються там. І тому я хочу, щоб ніхто не думав, що це забавки або іграшки. Країна знаходиться під загрозою повномасштабної війни з Російською Федерацією. Міністерство оборони України не розсилало телефонних повідомлень з вимогою до чоловіків прибути в найближчу військову частину. Напередодні такі смс отримали жителі Путилівського району Сумщини, що межує з Росією. Військове відомство наголошує, такі акції – справа рук агресора для поширення паніки серед населення. У Міноборони закликають громадян довіряти лише офіційній інформації. Регіони, в яких від сьогодні буде запроваджено воєнний стан, уже налаштувалися жити в нових умовах. Що змінилося для місцевих жителів, дізналися мої колеги. Маріупольський порт. Зараз тут стоять кілька суховантажів. Усі військові катери та кораблі у морі в порт заходять лише запальним та провіантом. У самому місті збільшено кількість патрулів. На блокпостах, на в'їздах до Маріуполя старанно перевіряють автомобілі. Під особливим контролем авто та залізничні вокзали. Національна гвардія України приведена у повну бойову готовність. Організована взаємодія з Державною прикордонною службою та Національною поліцією щодо забезпечення правопорядку. Вся поліція Донеччини переведена на посилений варіант, в тому числі та кінологічна служба, вибухотехнічна служба і додані сили, які тут відкомандировані. Наразі прийнято рішення про часткову мобілізацію. Ми готуємо до оповіщення оперативного резерву номер 1. Це ті, хто проходив службу, вже був в зоні проведення операції об'єднаних сил та має бойовий досвід. До підвищеної боєготовності приведений штаб бригади територіальної оборони. У її складі передусім резервісти. В цілому Маріуполь живе звичайним життям. Працюють школи та виш, ходить транспорт. По суті, місто перебуває у рамках воєнного стану з 2014 року. На Харківщині силовики також переведені на посилений варіант несення служби. Пильніше охоронятимуть об'єкти військових, транспортників, енергетиків. Втім, люди особливих змін не відчують. Комендантської години не оголошуватимуть, масові заходи не скасовуватимуть. Нікого хватати ніхто не буде.
По домівкам ходити ніхто не буде. Ми майже закінчили призов на військову службу. Ми готові для того, щоб здійснити мобілізаційні заходи. Запровадження воєнного стану на житті пересічних жителів Миколаївської області не позначиться. Передусім військові отримають додатковий ресурс і спрощений доступ до державної інфраструктури. Змінити цільове фінансування, воно буде спрямовано на мобілізацію, пересування та розміщення військових частин, облаштування лінії оборони, будуть нові замовлення військові, буде пріоритетність військовим перевезенням. Це стосується залізниці, аеропорта, автомобільні колони. Про військове адміністрування на Миколаївщині поки що не йдеться. Усі органи влади працюють у штатному режимі. Юлія Касян, Світлана Шекера, Марина Михайловська. Новини телеканал «Інтер». Держдеп США закликав Європу надати більшу підтримку Україні та запровадити санкції проти Російської Федерації через агресію на Азові. Про це під час брифінгу заявила офіційна представниця відомства Гізер Нойерт. Вона зауважила, що в інтересах Вашингтона заохочувати країни підтримувати одна одну. Нагадаю, раніше у Держдепі заявили, що засуджують напад Росії на українських моряків в Азовському морі. Чимало європейських країн запровадили санкції щодо Росії через Крим та Донбас. Але не всі ці санкції були задіяні сповна. Сполучені Штати зайняли рішучу позицію на підтримку України. Ми б також хотіли, щоб решта країн робили більше. І щоб наші європейські союзники надали Україні більшу підтримку. Бойовики на сході і далі обстрілюють українські позиції з важкого озброєння. На півдні Донеччини ворог не припиняє атакувати оборонців Опитного, Гнутового та Павлополя. Докладніше про обстановку на передовій розповість Ірина Баглай. Внимание. Може, оттуда і з тої сторони стрілять? Старайтеся побистріше пройти, не сильно кучею. Щоб дійти до найближчої до бойовиків позиції, кілька разів доводиться пересуватися у повній видимості противника. З кількох точок російські найманці прострілюють цей шлях зі снайперських гвинтівок. На околиці села біля будинків свіжі вирви. Це упала 82-га міна, це раковина однеї. Лише ось так навколішки можна пересуватися цією позицією. Так само навколішки бійці вимушені виставляти щоранку нові мішки для укриття. Через те, що бойовики розбивають їх вщент, забороненим міжнародною конвенцією, розривними кулями. Посилається 3-4 вистріли, один за другим. Спочатку йдуть розривні, а за ним йдуть бронебойні. Тобто пробивається, розривається мішок, блін, і наступні патрони, тобто наступні бронебойні заходять, тобто влітають в позицію. Ця позиція як кістка в горлі для бойовиків. З неї добре видно вогневі точки російських найманців. Звідки гатять і броньовані машини піхоти, і зенітки, і міномети. Бачите, це посічене повністю. Тут і собака там погибла, і хлопців, коротше, двоїх не спускав. На позиції, де немає жодних джерел інформації, ані телефонного зв'язку, ані інтернету, українські піхотинці так і дізнались про запровадження воєнного стану. Ми оттуда дізнавалися. Вони, як поняли, як прийняли цей закон, по нам одразу утесами почали працювати. Часа два, мабуть, да? Часа два вчора, мабуть, ми взагалі не могли голови підняти. Вірна гвинтівка «Люлька», як її називає командир, у таких боях на ворога діє як найкраще заспокійливе. Але щоб швидше змусити бойовиків зважати на мінські домовленості, їй не вистачає кращого оптичного прицілу. Міна – добрий приціл, нікому я не звертаюся. Опа, утес. Це утес працює. Так і працюю. Один вистріл відсюди, один вистріл відтуди. Цього разу двічі повторювати бойовикам не знадобилося. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини телеканал «Інтер». Дональд Трамп може скасувати зустрічі з Володимиром Путіним через захоплення Росією українських моряків на Азовському морі. В інтерв'ю виданню Washington Post президент США заявив, що йому, цитую, не подобається ця агресія. І додав, що очікує вичерпної відповіді щодо захоплення росіянами трьох українських кораблів. Раніше радники із Нацбезпеки Джон Болтон заявив, що Трамп і Путін обговорять Україну під час саміту Великої двадцятки, який стартує 30 листопада у Буенос-Айресі. Щонайменше 22 людини загинули та стільки ж отримали опіки внаслідок вибуху поблизу хімічного заводу в Китаї. Інцидент стався рано вранці у провінції Хебей на півночі країни. Причини трагедії з'ясовують. Відомо, що зайнялися зо півсотні авто та вантажівок, розташованих поблизу хімзаводу. За словами пожежників, полум'я вже загасила. Ну і на цю годину все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.